Окупанти майже вщент знищили Бородянку, залишивши чергові свідчення геноциду. За місяць пекла в містечку сотні убитих та закатованих мирних жителів, безліч поранених та зниклих безвісти. Наразі тіла загиблих вже вивезли, проте невідомо, скільки ще під завалами власних домівок та у бомбосховищах. Перших авіаційних ударів рашисти завдали цілеспрямовано по багатоповерхівках. Першого авіаційного удару зазнало саме наше селище. Були скинуті бомби на 9-поверхові будинки. І ті люди, які знаходилися у підвалах, були заживо похоронені. Коли сюди вдерлася колона рашистів, по мирних жителях стріляли з автоматів просто на ходу. Розстрілювали тих, хто намагався відкопати похованих під завалами знищених будинків. Брат в цьому будинку жив я більше. В чому вийшли, в тому залишилися. Подвали ще люди, їх не дістали, їх починали доставати, і рашисти з автоматів їх почали по МЧСникам стріляти. Застрелили тут парня, так, ну вони вдвоєм були. Чого вони тут бігали, я не знаю. Вони її застрелили, а потім вже не жінка, а дівчина, його чи хто, вони везли його хоронити. Рештки залишки «руского міра» досі розкидані по містечку. Десятки одиниць спаленої рашистської техніки разом із екіпажем, які не гребували залпами реактивної артилерії просто з людських подвір'їв. От тут за півнухою град стояв. Ось тут. І вони казали, стріляли з того града. Дружня Андріївка, Липовка теж, навіть видно, де танки стояли. Туди далі по дорозі їхати на Макаров, там теж жах. Панами себе тут відчули і так звані кадирівці. Утім, нині частина з них розкидана вулицями, інші утекли. Не маючи змоги тягатися на полі бою, окупанти тероризували цивільних та зганяли лють. Від безсилля розстріляли навіть бюст Тарасові Шевченку, встановлений у середмісті. Водночас збіговисько гвалтівників та мародерів, яке чомусь називає себе другою армією світу, обчищало людські домівки та крамниці. Наживо забирали вантажівками. Ми бачили своїми очима. Тягали все. То 8 фур з награбованим вони вивезли? Так, 2 фури забрали тільки в нас на базі. Біля нас 2-3. Нині Бородянку розміновують і шукають снаряди, які так і не розірвалися. Тут працює штаб, шукають тіла загиблих, відновлюють електропостачання.